Вибухотехнікам головного управління Нацполіції в Хмельницькій області сьогодні передали ключі від нового спецавтомобіля. Добре здоров'я, хай. Ця машина нам допоможе виконувати завдання в поганих погодних умовах, в умовах бездоріжжя. До цього часу ми виконували такі задачі на УАЗ-таблетка. У вантажному пунгу планується розмістити все спеціальне вибухотехнічне обладнання. Планується придбання спеціального прицепа двохосного, на базі якого буде виготовлена пересувна вибухозахисна камера, який планується перевозити вибухонебезпечні предмети. У вибухотехнічному відділі головного управління Нацполіції в Хмельницькій області нині працюють 5 саперів та один сапер-кінолог. Виїзди, на пов'язані з виявленням вибухонебезпечних предметів, трапляються практично щоденно. Зараз дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів завозиться з зони проведення антитерористичної операції. В основному, як правило, виявляються ручні осколкові гранати. А сьогоднішнє отримання автомобіля Ford Ranger – це вже значно покращить нашу роботу. Ми зможемо виїжджати будь-куди на теренах нашої області, автомобілі високої прохідності. Я думаю, що в нас проблем з виконанням поставлених для нас задач не буде. На придбання пересувного вибухотехнічного комплексу з державного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Сам автомобіль Ford Ranger коштував бюджету 1 мільйон 162 тисячі гривень. Обладнання для цього комплексу надійде до кінця червня, після оголошення результатів тендеру. Нині в області, за словами начальника вибухотехнічного відділу Олексія Марчука, це єдиний такий спецавтомобіль. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.